Щоліто відпочити та оздоровитися у спорткомплекс «Дю США» приїжджали не тільки Закарпаття, а й жителі майже усієї України. Через демократичні ціни мукачівці відвідували басейн з термальною водою практично щодня. На початку літа 2017-го стало відомо – спорткомплекс закривають на реконструкцію. Влада міста обіцяла провести ремонт якнайшвидше. Однак з того часу вже настав третій літній сезон, а роботи тільки стартували. Я думаю, що Мукачево потрібен басейн, тому що багато дітей, літо, в річці, самі знаєте, там купатися не дуже зручно. А дітям і навіть дорослим було б цікаво в басейні прийти, покупатись, і Мукачево буде якась від цього користь. Сьогодні, вже третій рік, наші містяни не мають можливість відвідати наш басейн, а погодні умови сьогодні край теплі. І ми практично залишилися без води. Крім того, що у нас басейн не працює, у нас взяли влада і позакривала всі в центральній частині всі наші фонтани. Я вже не говорю за питання лікування, оздоровлення дітей. Сьогодні в місті Мукачево практично дитячих басейнів немає. Тендер на виконання робіт виграла фірма «Карпати-2000», її директор Михайло Зубака. Як стало відомо, раніше засуджений за службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Якщо вірити інформації, опублікованій на сайті «Наші гроші», згідно з вироком, Зубака підписав акти виконаних робіт, не звіривши їх з фактичними роботами, не порахував кількість бортових каменів, люків та дощоприймачів під час ремонту однієї з вулиць. Це спричинило незаконні зайві відрахування з державного бюджету на загальну суму 177 тисяч гривень. 28 лютого 2019 року відбувся аукціон із визначення переможця тендеру стосовно цих робот. Але фактично тендерною комісією було прийнято рішення про те, що відмовити всім учасникам аукціону, в зв'язку з тим, що документи їхні не відповідали законодавству про публічні закупівлі. Після цього відбувся новий тендер 30 квітня 2019 року. Переможцем даного тендеру була фірма «Карпати-2000». Загальна вартість робіт по тендеру складала 36,3 мільйона гривень. Ми десь розуміємо, що нема конкретності, нема прозорості. І люди, які хотіли би чути, з яких коштів і з яких розрахунків виникла сума 36 мільйонів. Тому що практично ми не бачили ні презентації цього об'єкту, ми не бачили розрахункові документи. Да, може вони є десь у будівельних організаціях, але якщо брати на в засобах масової інформації, то ми цього не бачили. Згідно умов договору, роботи повинні були стартувати ще у травні. Перший етап мав би бути завершений у грудні 2019 року, наступний – завершальний – у липні 2020-го. Тендер був перший оголошений 28 лютого. І тобто тендерна документація була розрахована із тим графіком, що після 28 лютого повинні були розпочатись роботи. Але в зв'язку з тим, що було проведено новий тендер у квітні місяці, роботи повинні були початись у травні. Але, як бачимо, роботи почалися лише на минулому тижні, тому фактично біля 4 місяців ми бачимо відхилення від графіку проведення робіт. Тому можна спрогнозувати, що підрядчик не вкладеться у визначені договором сроки. Олег Казибрід додає, згідно кошторисної документації, басейн планують розділити на дві частини – один з термальною водою, інший з прісною. Таке рішення як жителі міста, так і більшість депутатів вважають недоцільним. Справді, я та багато депутатів і громадських активістів виступали проти такої ідеї, тому що таку унікальну можливість, як термальний басейн, ми повинні використовувати в повній мірі. А зараз виходить, що цей басейн фактично термальний, зменшується у 2 рази. І, звичайно, що не всі люди зможуть отримати до нього доступ і не зможуть відпочити, як би це було. Тобто цей маленький басейн, який буде зменшений у 2 рази, він не зможе забезпечити всіх мукачівців можливістю там відпочивати. Тому це, в принципі, я вважаю, що це було нелогічно, але на містобудівній раді керівництво міста було прийнято таке рішення і роботи ведуться згідно такого проєкту. Однак, за словами мукачівців, краще вдвічі менший, аніж ніякий. Адже третій рік поспіль доводиться тільки вірити обіцянкам влади та стартом літнього сезону згадувати, що колись басейн працював.